10,5 мільйонів пенсіонерів на сьогодні нараховується в Україні. З початку року мінімальна пенсія становить 2361 гривню. Кожен другий пенсіонер отримує менше 4 тисяч гривень. І це лише третина отримує виплати більші або на рівні середньої пенсії. Ми запитали у місцевих пенсіонерів, яку пенсію вони отримують та чи вистачає їм цих коштів на життя. Не вистачає, звісно, у мене 2,5, але у батька 4,400. Плачу за квартиру, трохи остається, і так живемо. Не жируємо, але живемо. Слава Богу за то. Ні, мені не підняли. Ні, і батько вже отримав 12-го, не підняли, не піднімали. Ну, ми то чорнобильці, але там повишена, але ми не оформляли, бо нема часу і оформитися. Не вистачає. Була б рада, якби більше було, а так немає, да й немає, що зробити. Ні, я мінімалку отримую. Ну, я ще стараюсь працювати. Перебой трошки, десь з березня місяця, в липні місяці. В цих місяцях будуть постійно добавляти, не знаю, по 200, по 300 рублів. Ну, звісно, що то 200. Помітьте ми. Мусимо, жінка то так само. Вона трошки більше, хоч в неї 40 років стажу, але отримує 2700. Ні, не вистачає. Я маю пенсії 3,280. Маловато, звісно. Я більше сплачу за 2000. Туди-сюди я плачу за комунальні послуги. Мої діти за границею, тому в мене субсидій немає. І я виживаю. Але ж мир не без добрих людей. На таблетки вже не вистачає. От. Стараюся жити без таблеток. Стараюся медитувати, щоб бути здоровою. От, роблю дихальні практики різні, займаюся собою. Живу і насолоджуюся просто. Я ходжу в групу «Неспокійне серця», ми там один одного підтримуємо. Нам там класно, от тільки я йду з зустрічі, наша команда зібралася сьогодні, десь чоловік 40, можливо. І ми допомагаємо, крім того, що в нас дуже маленькі пенсії, але ми з тої пенсії виділяємо гроші для наших хлопців ЗСУ. Я лічно волонтерствую. Хлопці наші лежали в Луцьку, в другій лікарні, їх перекинули в Рожище. І я, не дивлячись на морози, не дивлячись ні на що, я їду туди. Бо я знаю, що їм потрібна наша підтримка, що їм потрібно наше материнське слово, доброта наша, щоб навіть хоч обняти хлопців, щоб їм трошки життя якось розвеселити, щоб їм не було так тяжко, бо вони загубили там ноги, пальці, на руках, на ногах. Так що я просто живу, і я насолоджуюся, що я просто живу. Маю стаж 51 рік. Працював на автозаводі 40 років. Ну, пенсію маю 8 тисяч. Я працював цим ведучим конструктором на автозаводі. Звісно, не вистачає. Дуже велика ця плата комунальні послуги. От, все. Ну і на їжу дуже багато, тому що все дорого. Це навряд, це правда. Це неможливо. Ну, скажімо, 4 тисячі. Я ще працюю на двох роботах. На трьох. От і все. Ніколи не було просто. І в радянські часи, і так далі. І тепер особливо. Добре, що ти колись міг доробити. Тепер ні. Я один син мами, мама пенсіонерка, 72 роки, хвора. Получаю пенсію 3000 гривень. Задовженість за квартиру 20 тисяч гривень написали, в суд подали. Якби була пенсія мала 15 тисяч, то може могли б знімати там 5 за квартиру, 10 на життя. А як дають 3 пенсії, 3 тисячі пенсії на таблетки, в неї на лікарство, в неї 2 шрупа, стоїть 2 є в серці. І вона п'є таблетки, на око не бачить, операцію треба на око робити. За що жити? Допомогу за мене дають 2760 гривень. Мені на таблетки, я теж пенсіонер, інвалід. Я живу на 2760, і вона живе на 3. Тільки вона на 3 не живе, які пенсії дають. Вона живе реально на 500 гривень. І що робити, за що платити, і як жити?